Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. Сьогодні вранці тисячі прочан вирушили пішою ходою з Тернополя до Зерваниці на Всеукраїнську та Молодіжну прощу. До 1 вересня у Тернополі, Борщівському та Чопківському районах створять центри денного перебування для дітей-інвалідів. Понад 40 працівників Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації беруть участь у роботі приймальних комісій вищих і професійно-технічних навчальних закладів. Сьогодні християни вшановують пам'ять святих апостолів Петра і Павла. Українська економіка у першому півріччі працювала під впливом негативних зовнішніх економічних чинників, що стало головною проблемою для розвитку вітчизняного експорту. Про це повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров під час чергового засідання уряду, а він наголосив про важливість пошуку альтернативи на зовнішньому ринку і не вибирати між Митним Союзом чи ЄС. Україна все ще перебуває під негативним впливом світової економічної кризи. Фінансові проблеми країн Єврозони знизили попит та ціни на український експорт. Саме тому Україна має шукати альтернативи на зовнішніх ринках. Обирати між Заходом і Сходом не варто, переконаний Микола Азаров. Економіку потрібно адаптувати і до ЄС, і до Митного Союзу. Уряд робить ставку на розвиток власного виробництва, зростання малого та середнього бізнесу. Для цього вже в другому півріччі, наголосив прем'єр Азаров, варто відновити банками кредитування реального сектору економіки. З більше як 800 проєктів, задекларованих обласними адміністраціями, на попередній розгляд в банках надійшли тільки 109. І знову ж, лише 4 прийняті. Цього, очевидно, недостатньо. Міністерство фінансів разом з Національним банком, регіональними адміністраціями повинні найближчим часом знайти механізм заохочення банків вкладати кошти в економіку. Допомогти вітчизняному бізнесу має новий законопроект, який визначає єдиний перелік сфер держконтролю бізнесу і виключає позапланові перевірки підприємств, ініційовані юридичними особами. Держпідприємництво продовжуватиме проводити комплексні планові перевірки суб'єктів господарювання протягом календарного року спільно з усіма органами контролю. І ми пропонуємо позапланові заходи контролю здійснювати виключно за зверненнями фізичних осіб, коли підтверджується нанесення шкоди. Щоб не було надуманих, а навіть взагалі невідомих осіб, які пропонують і вимагають провести позапланову перевірку. Ми просто вимагаємо і пропонуємо організувати систему ризикоорієнтованого державного нагляду і контролю, направлену на профілактику порушення аварій, і створення прозорості і чіткості у відносинах між державними органами і суб'єктами господарювання. Поки Верховна Рада відпочиває, уряд визначається із переліком законопроєктів, які необхідно доопрацювати до вересня. Йдеться, зокрема, про закони, пов'язані з удосконаленням виборчого законодавства, реформуванням системи правосуддя та правоохоронних органів, а також законопроєктів, спрямованих на боротьбу з корупцією. Чимало з цих законопроєктів вже узгоджено з європейськими інституціями, зокрема з Венеціанською комісією та Європейською комісією. Після остаточного опрацювання вони будуть внесені до Верховної Ради і, сподіваюсь, будуть ухвалені парламентом у вересні-жовтні до Вільнюсського саміту. А наостанок Микола Азаров похвалився виступом наших спортсменів на 27-й універсіаді в Казані. Українці у п'ятірці найсильніших. Наші спортсмени вже вибороли 6 золотих, 13 срібних та 18 бронзових медалей. Сприяти розвитку вітчизняного бізнесу обіцяють в Міністерстві доходів і зборів. Там поділилися планами на 5 років. Стратегія відомства передбачає передусім розвиток партнерських відносин із підприємцями, запровадження електронного надання послуг бізнесу, сприяння міжнародній торгівлі, контроль за сплатою податків, протидію корупції. Детальніше про роботу міністерства – наступному сюжеті. Для розвитку партнерських відносин із бізнесом Міндоходів і зборів планує вдосконалити податкове та митне законодавство. Відомство представило стратегію діяльності на найближчі роки. Вона передбачає зменшення адміністративного навантаження на людей та бізнес. Щоб полегшити роботу митниці, у прикордонних службах хочуть оновити інфраструктуру та технічне забезпечення. А от підприємців позбавлять від зайвих перевірок. Ми рухаємось в тренді, ми зменшуємо кількість планових перевірок з року в рік. Ми рухаємось в цьому тренді, і сьогодні для того, щоб бути максимально ефективними, ми також розробляємо, долучили фахівців
до електронної перевірки. Міністр доходів та зборів Клименко також відзвітував про роботу відомства у першому півріччі. За даними міністерства, до держбюджету надійшло 160 мільярдів гривень, а до місцевих бюджетів – майже 45 мільярдів. Платникам податків відшкодовано 27 мільярдів гривень податку на додану вартість. Не виплатили підприємствам ще 4,5 мільярди гривень компенсації ПДВ. Уряд сьогодні працює над тим, щоб зменшити навантаження, податкове навантаження на фонд оплати труда. Завдяки виходу з тіньової заробітної плати, зменшення тіньової заробітної плати, ми знайдемо ті резерви, які необхідні для того, щоб збалансувати пенсійний фонд, збалансувати державні фінанси. Окремим питанням залишається протидія корупції. Для цього в міністерстві хочуть посилити співпрацю з міжнародними організаціями, що борються з хабарництвом. Планують покращити й управління персоналом. Працівників додатково навчатимуть та мотивуватимуть матеріально, обіцяють у відомстві. Сьогодні вранці тисячі прочан вирушили пішою ходою від Катедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці до Зарваниці на Всеукраїнську та Молодіжну Прощу, яка відбудеться 13-14 липня у Маріїському духовному центрі. Дуже вдячна Матінці Божій. Я була дуже хвора, але мені Матінка Божа допомогла. Я щаслива, я часто ходжу в Зарваниці. Сьогодні вирішила підтримати. Не важко вам йти пішком? Ні, я дуже що я йду з дітьми і з людьми. Для мене це є такий великий крок очищення, спілкування з Богом, молитви і так само це і служіння, тому що ми відповідаємо за групу людей. Це і такий обов'язок, це і служіння, яке ти можеш представити Богові і тим людям, які будуть йти разом з нами. Зовсім не важко. Ми безмежно раді і щасливі. Дякуємо Богові, що маємо таку можливість. Ми жертвуємо пішу прощу за Зарваницю. Я дуже радий сьогодні, що ми зібралися, ціла сім'я наша йдемо в Зарваницю до Матінки Божої. Мене звати Іванко. Наша парафія – церква Святого Пантелеймона, великомученика і цілителя. Я йду в Зарваницю, жертвую, щоб в мене виправився зір. Всеукраїнська проща у Зарваниці щороку збирає тисячі людей. До святого місця з'їжджаються з різних куточків як України, так і за кордону. Цей мальовничий куточок нашого краю є воістину святим місцем, бо тут з Божого проведіння і через заступництво Зарваницької Матері Божої зійшла божественна благодать, яка наповнює спраглі за вірою серця мільйонів паломників. Я думаю, що кожен знайде щось, що він хоче сказати Господеві. І час прощі, час пішої ходи, він є таким добрим часом звершення тих всіх речей. Ну і також це є демонстрація і моєї віри. Саме місце паломництва означується тим, що в цьому часі Господь через молитву Богородиці за людей і за народ, який прийшов до неї, найперше прощає. Бо проща – це насамперед перепрошення за гріхи. Я в Зарваницю, напевно, вже сьомий раз йду. Перші рази я пішов, щоб будучи учнем в школі. І кожен раз, коли йду, я отримую небайдуже задоволення. Задоволення від спілкування з людьми, від задоволення від атмосфери, яка є там. І мені приємно, що кожного року все більше і більше людей йде на прощу до Зарваниці. Вздовж шляхів до Маріїського духовного центру, яким йтимуть прочани, будуть пункти надання медичної допомоги, а також встановлені намети, в яких можна отримати консультації волонтерів, втамувати спрагу, відпочити. Просити Матінки Божої заступництва за дітей, за себе, за всіх, хто мене оточує, весь люд. Тому що Матінка Божа, вона веде нас до свого Сина, до Ісуса Христа, до нашого Спасителя. Відеоверсію Всеукраїнської та Молодіжної прощі у Маріїському духовному відпустовому центрі села Зарваниця дивіться на нашому каналі у неділю, 14 липня, о 19 годині. Сьогодні у Монастириськах та Бучачі відкрили центри надання адміністративних послуг. В області вже є 9 таких установ. В уроченнях з нагоди відкриття центрів адмінпослуг взяв участь голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Також керівник області побував в Маріїському духовному центрі, що в Зарваниці Тербовлянського району, ознайомився з підготовкою до прощі, яка відбудеться у ці вихідні. Ми побували
тут в новозбудованому храмі, який ще будується, але в минулому році ми разом з митрополитом заложили тут перший камінь, це якраз храм, де, скажімо, хатина Божої Матері з Назарета. І за рік практично храм вже є, залишилось його, звичайно, зробити все в наступному році, щоб ми його офіційно вже відкрили. Такі можливості, звичайно, є. Ну, а що стосується, тут сьогодні ми підвели підсумки нашої роботи. Всі начальники управлінь, департаментів, заступники голови обласної державної адміністрації прозвітували про виконання тих доручень, які їм були надані, тому що є вже такі, що вони вже їх виконують, а є такі цілий ряд доручень, які вони будуть ще виконувати завтра, післязавтра. Це і технічне забезпечення, це і резерв електроенергії, це знову ж таки харчування, яке організовують і МЧС, і наша міліція, і інші структури, і департамент агропромислового комплексу, і знову ж таки управління сім'ї і молоді і так далі. Мені приємно, що їм було про що доповісти. І я переконаний, що вже в більшості членів команди є досвід цієї роботи. І знаю, що впевнений в те, що в нас буде все добре. І наші прихожани, і наші гості, які будуть, вони будуть задоволені. Сьогодні ми вже відкрили 9. Центр адмінпослуг. Значить, їх всіх буде в нас 18. Практично вони всі на сьогоднішній день готові і готові до відкриття. Але, звичайно, перед тим, як відбувається відкриття, там перед цим повинен бути, як правильно буває, це заступник Гіцького Василь Володимирович, який відає питаннями економіки, який відповідає за даний напрямок роботи. Що таке центр, я вже говорив не один раз. Думаю, що глядачі і, знову ж таки, жителі нашого краю, вони вже знають. Ви знаєте, що це зроблено за дорученням президента. Це якраз європейські стандарти, те, щоб людина приходила в одне місце і одержувала всі необхідні дозвольні документи, які їм потрібні для чи проведення бізнесу, чи вирішення життєвих їхніх проблем, які виникають по ходу нашого з вами життя. До 1 вересня у Тернополі, Борщівському та Чортківському районах створять центри денного перебування для дітей-інвалідів. Таким чином, влада області втілює в життя одну з соціальних ініціатив президента України, яка стосується забезпечення дітей-інвалідів умовами для виховання у сім'ї. На сьогодні в області проживає більше 4 тисяч дітей-інвалідів. Не завжди їхні батьки мають змогу поєднати догляд за такою дитиною з роботою. Тому й виникла потреба створення закладів, де б упродовж дня, поки їхні батьки працюють, діти з особливими потребами могли перебувати під наглядом фахівців-педагогів та медиків. В рамках соціальних ініціатив президента і збільшилася допомога на утримання дітей-інвалідів, але проте це все рівно не та цифра, яка зможе дозволити повноцінно жити сім'ї. І для цього розроблена ціла система стаціонарів з денним перебуванням. Тобто мати, їдучи на роботу, має можливість завести свою дитину в такий заклад, а повертаючись її забрати, не віддаючи її в інтернат. Це дуже важливо для нас. Перш за все, проаналізували потребу створення таких центрів в області, опитавши батьків, які виховують дітей-інвалідів, про їхнє бажання скористатися послугами центрів денного перебування. 256 сімей заявили про необхідність таких центрів. До 1 вересня буде створено 3 денні стаціонари, де батьки матимуть змогу зранку залишати своїх дітей під опікою кваліфікованих фахівців, а ввечері забирати дітей додому, не віддаючи їх в інтернат. Це будуть абсолютно окремі заклади з окремим бюджетним фінансуванням. В кожному випадку вони будуть розташовуватися в іншому місці, облаштованому. В місті Тернополі ми розглядаємо, що це, можливо, буде поєднано із центром соціальної реабілітації. Що стосується районних центрів, це шукаються окремі пристосовані приміщення, де зможуть бути забезпечені усі необхідні умови. Говорячи про перспективу відкриття центрів у інших районах Тернопільщини, Петро Гоч зазначив, основне питання, щоб центр працював, щоб його робота йшла на користь таким сім'ям, які цього потребують. Тут є багато питань через те, що частина дітей і сімей, вони переживають в сільській місцевості, і вони є на певній відстані від районного центру, де буде цей центр. І тут
де буде знаходитися центр стаціонар з денного перебування. І виникає питання, як їх туди доставляти. Не проти такого центру і Наталія Турецька. Жінка опікується центром соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Поки тут немає можливості залишати дітей на весь день. Ресурс є, ми не маємо приміщення. Тобто ми не маємо зараз технічних можливостей для того, щоб це можна було проводити. Ось, цього прагнемо. Тому що це, по-перше, збільшить наші можливості в реабілітаційному процесі. По-друге, це покращить, знову ж таки, адаптаційну здатність діток. Тобто, коли дитина тривалий час спостерігає за людьми, яким вона вже довіряє, це збільшує їхні можливості навчальні, ну там розвиткові. Тобто для дитини це краще. Перебування дітей-інвалідів у таких закладах для батьків буде безкоштовним. Понад 40 працівників Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації беруть участь у роботі приймальних комісій вищих і професійно-технічних навчальних закладів. Крім освітян, перебіг вступної кампанії контролюють представники інших структурних підрозділів обласної державної адміністрації, також установ і підприємств. У департаменті повідомили, вступна кампанія проходить організовано з дотриманням нормативно-правових вимог. Цьогорічна особливість – збільшення кількості поданих заяв в електронній формі, що полегшує роботу приймальних комісій. З метою забезпечення належного контролю за ходом вступної кампанії 2013 року, розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 2 липня цього року номером 284 видано розпорядження про призначення представників до складу комісії вищих навчальних закладів. Відповідне розпорядження надіслано до приймальної комісії до керівництва вищих навчальних закладів. Додано списки відповідних осіб, які ми рекомендуємо керівникам вищих навчальних закладів включити в склад приймальної комісії. Дані особи будуть залучені до роботи приймальної комісії. Також ми їм рекомендуємо брати участь в роботі приймальної комісії, а також засідання апеляційних комісій, засідання комісії, які будуть вирішувати спірні питання, якщо будуть мати такі місце, і скарги, звернення абітурієнтів, їхніх батьків і різних організацій. Державне фінансування, на жаль, не дозволяє достатньо збагачувати книжковий фонд бібліотек. Тому чимало людей віддають до бібліотек видання, якими вже не користуються. Можливо, вони стануть у пригоді іншим. Так, обласній універсальній науковій бібліотеці передали книжки працівники обласного державного телебачення. Про це наступний сюжет. Обласній універсальній науковій бібліотеці розповідають, що нині є чимало небайдужих до читання і книжок людей, які з радістю приносять у подарунок видання. Ми цих людей дуже шануємо і поважаємо. І при різних заходах, які проводить бібліотека, ми обов'язково їх пошановуємо і надаємо їм певні пільги при записі в бібліотеку, при обслуговуванні. Ці люди заслужили на те. Ведеться на сайті нашої бібліотеки і облік дарувальників. Література потрапляє до бібліотеки платно і безкоштовно. Подаровані книжки в універсальній обласній науковій бібліотеці складають 30% безоплатного фонду. Даровані видання сюди приносять щонайменше раз у 2 місяці. Здебільшого здають літературу художню, те, що вже прочитали і що може знадобитися іншим читачам. Загалом подаровані книжки користуються попитом у відвідувачів бібліотеки. Відділи, які обслуговують читачів, прекрасно розуміють, що з такою літературою працювати легше, тому що вона вже перечитана і на неї є оцінка. Тому ця література скоріше попадає до читачів, вона читається більше і вона, звичайно, більш цікавіша. Не всі книжки, які надійшли у подарунок, потрібні бібліотеці. Буває, таких на полицях уже є достатньо. Тоді ці видання віддають до інших бібліотек, де вони можуть знадобитися. Та часто, розповідає Галина Польова, приносять справді цінні книги, яких у продажі немає. Так, особливим подарунком для бібліотеки став сам видав – 10 томів газетних і журнальних матеріалів про Степана Бандеру. Купальний сезон. Відпочинок біля водойм завжди популярний. Вода у спеку – справжня насолода, але й водночас не менша небезпека. У 2012 році через нехтування правил безпеки на воді в області загинуло 42 особи, з них 5 дітей. Спочатку цього року працівники рятувально-водолазної служби Тернопільської області врятували 7 людей. Про роботу та актуальні проблеми служби дізнавалися наші кореспонденти.
Нині рятувально-водолазна служба області перебуває у критичному стані. Працівники б'ють на сполох. Через заборгованість заробітних плат, брак пального та застаріле обладнання рятувати людей на воді стає все важче. Можете собі зрозуміти, як себе почуває керівник, який перевів з 1 січня 2013 року працівників на 0,25, 0,50 і 0,75 ставки. І на сьогоднішній день в службі вже залишилося 48 чоловік, що я практично не можу ні надати наказу начальникам станції, тому що якщо на станції залишилося, допустимо, в Заліщиках 4 людини і в Чорткові 4 людини, як можна створити чергову зміну, що на черговій зміні повинно бути не менше хоча б 3 працівники. А ми сьогодні в такому стані, що взагалі я навіть не можу сказати, розумієте, як це робити. Але все рівно на ці свята і всі, значить, заходи, які відбуваються і на Тернопільському стані, на водних об'єктах, хто до нас звертається з відношеннями, ми стараємося забезпечити безпеку на воді. І також ми забезпечували безпеку от святкування цих свят. Важким залишається фінансове становище служби. Через борги виконувати заходи, передбачені обласною програмою рятування людей на воді, неможливо, каже Василь Козак. Важко про це говорити. Останній раз ми отримували кошти. Це ще був головою адміністрації Чижмар і першим заступником був Андрій Антонович Влісак, де ми отримали 170 тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення, де нам вдалося дещо закупити, і 5 водолазних апаратів, і 3 човни дюралєвих, і мотор до моточовна, і весла, і ще деякі рятувальні засоби. І з 2009 року ми не отримали на матеріально-технічне забезпечення практично ні однієї копійки, тому що навіть і грошей не вистачає на заробітну плату. Кошти вкрай необхідні хоча б на зарплати працівникам, у яких роботи у літній період значно більше є. Окрім того, службі давно потрібно оновити спорядження. І хоча її керівництво озвучує цю проблему з року в рік, поки що нічого не змінилося. Водолази далі пірнають у старих костюмах, користуються човнами 25-річної давності, а про транспорт і мови немає. Вся техніка, ми ще маємо зараз в достатній кількості водолазних апаратів, щоб виїхати на пошуки і на бойове чергування. Ще, значить, є в нас термін переклеймовки, перепровірки. А човни латаємо, красимо, робимо ремонт, так як двигунів, так і всього. Це все власними коштами, так? І це все власними силами, власними коштами і так далі. Ви собі можете уявити, що в тому році ми тільки спроможні були закупити 100 літрів бензину. Практично цей бензин був виданий сюди, на Тернопільський став. 12 липня християни вшановують пам'ять святих апостолів Петра і Павла. Церква називає їх первоверховними, бо ці апостоли особливо потрудилися в поширенні христового вчення серед язичницьких народів. Більше про це свято у сюжеті Ірини Демчук. Напередодні завершується піст, який отримав назву Петрівка. Він починається за тиждень Святої Трійці. Наступного дня після свята апостолів Петра і Павла церква відзначає собор святих і всехвальних 12 апостолів. Святі апостоли Петро і Павло належать до найбільш видатних людей ранньої історії церкви. Вони походили з різних станів і стали християнами в різний час за абсолютно різних обставин. Чим особливий Петро? Напевно, що ми всі знаємо, він, як каже Ісус Христос в Святому Письмі, ти є та скеля, тобто на якій я збудую церкву Христову. І, власне, той уряд, та місія, яку він ніс, це бути верховним пастирем усіх християн, всієї церкви католицької, тому що знаємо, цей уряд сьогодні передається і здійснюється вселенськими архієреями у Римі. Також знаємо, що апостол Павло, чим особлива ця постать? Тобто це є один з найкращих місіонерів і проповідників у той час Слова Божого, який йшов проповідувати, який не боявся відважно звіщати Слово Боже і показувати людям всі шлях до Бога. Апостол Петро – один з перших і найближчих учнів Христа. Спочатку був простим рибалкою, на відміну від апостола Павла, який народився в знатній родині. Однак, незважаючи на різний початок життєвого шляху, обидва апостоли згодом стали ревними проповідниками Христової віри, за що і були страчені. Згідно з переказом, це сталося в один день, 12 липня 67-го.
минулого року. На згадку про апостола Петра серед частувань, які у православних прийнято подавати на стіл цього дня, різноманітні страви з риби. Обов'язковою стравою були коржики з пшеничного тіста, так звані мандрили. До цього свята прибирали садибу, відбілювали та підфарбовували хату, вішали чисті рушники. До церковної служби йшли з квітами і віночками, окрасою яких були червоні маки. Тому сьогодні хочу побажати всім іменинникам того миру Божого, того Божого благословення, доброго здоров'я, всіх Божих ласк, а саме в першу чергу заступництва від верховних апостолів Петра і Павла. Усіх, хто носить ім'я Петра і Павла, вітаємо з іменинами. На цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові!